Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий гість. Це людина дуже відома давно вже всім, хто хоч трошки цікавиться війною. Це людина, яка відома як воїн і як воїн-медійник, я би сказав, тому що остання його ітерація, так би мовити, зараз. Це один з ведучих армія ТБ, тобто одного з таких дуже успішних, насправді, медійних проєктів Сил оборони України. Ну, ви можете самі зайти на їх YouTube, подивитися, скільки у них переглядів, скільки у них підписників, якої якості контент робить ця дуже цікава структура. І дійсно, це дуже круто, коли армія вміє сама про себе розповідати. Це дуже здорово, це так і має бути, насправді, в першу чергу. І от, власне кажучи, пан Сергій Місюра, якого, я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте ще під таким псевдокапітан Прайс, ну це для олдов, так би мовити, а хто не пам'ятає, то не суть важливо. Та-да, ви маленький і нічого в житті не знаєте, то, власне, ви його дуже добре теж знаєте. Добрий день, пане Сергію. Доброго дня, також радий вас чути, не бачити, але чути, і все ви правильно сказали. Олдам, вітання, на Олдах саме будується наша вся медійна сфера, і Олди підтримують нашу військову якраз медійну творчість і допомагають нам розвиватися. Дякую дуже, що знайшли час поспілкуватися. От, ну, якщо можна, давайте черговий раз поговоримо спочатку просто про армію ТБ. Це дуже цікаво. Тобто, просто розкажіть людям, щоб хто ще досі не підписаний, як це все працює, хто що як, про що знімаєте, хто у вас, так би мовити, в ролі журналістів, медійників і так далі. Коротше, красиве промо від Сергія Місюри про армію ТБ. Прошу. Ну, не те, що красиве, а повністю правда, тому що наша якраз команда медійників військового телебачення створена абсолютно більшістю з військових, які були або раніше мобілізовані, або служать такі, наприклад, як я, які вже 20 років в армії, або були мобілізовані чи до широкомасштабного, чи після широкомасштабного вторгнення росіян, але були вже, провели свої якісь бойові дії в різних бригадах. У нас є що десантники, що гірська піхота, що звичайна піхота, навіть у нас є представники військово-повітряних сил. Тобто з широких мас війська були зібрані самі ключові фахівці, які колись мали дотичність до телебачення. Тепер це вже команда військового телебачення. Ми знімаємо виключно, от як зараз я включаюся в прифронтовій студії, наші всі журналісти також їздять, спецкори, журналісти назвав, спецкори також їздять постійно по бойових діях, по бригадах і підрозділах, які знаходяться саме в фронтовій зоні, в червоній зоні, тобто постійно, де відбуваються бойові дії, наші спецкори постійно їздять, роблять цей контент. І як ви вже зазначили, на Ютубі є дуже багато наших сюжетів, саме про коли військові знімають про військових. Це зовсім інший контент. Це не цивільні журналісти, коли можуть спитати чи щось не розуміти, а це саме військові роблять контент з військовими, але й для цивільної аудиторії. Тобто таке у нас супер-мега-комбо дозволяє робити і якісний контент, і для військових, військовими про військових. От не можу не спитати, чи є у вас якийсь, ну, я не знаю, привілей, тому що ви військовий, тому що, ну, звичайно, що коли цивільний журналіст, наприклад, їде на фронт, то він має отримати акредитацію, і він все одно ж буде працювати з прес-секретарем бригади, а прес-секретар, ну, коротше, що я пояснюю, пане Сергій, ви розумієте, ну, а поза як ви військові, то, може, вас допускають в такі жопи, в яких нікого іншого не пускають? Ну, порекламуйте. Стосовно акредитації, нам також потрібно пройти цих багато кругів, я особисто займався всіма цими бюрократичними кругами ада, так називаємо, щоб зробити всі допуски, щоб зайти в ОТУ, в ОСУ, в різні підрозділи, потім вже робляться бойові розпорядження. І так, дійсно, військових можуть далі запустити більш, тому що це військовослужбовці, такі ж самі військовослужбовці, які сидять в окопі, такі ж самі, які виконують завдання на штабах. І військовослужбовці, журналісти можуть далі пройти, більше побачити. Вони пристосовані для цього, в них є бойовий досвід, якого немає в цивільних журналістів. Тобто їх можуть правильно і допускають далі, чим цивільних журналістів. Ну, супер. Тому, да, друзі, це я вам просто так в якості маленької реклами. Підпишіться на армія ТБ, тому що я повторюсь, це дуже круто, коли армія сама про себе вміє класно розказати. Так працюють ці найкращі армії світу, і, ну, Збройні Сили України, це давно вже одна з найкращих армій світу, якщо не найкраща. Тому, ну, а тепер, пане Сергію, мені з вами просто цікаво поговорити, як з дуже розумною
рефлексуючою людиною про те, що відбувається, в принципі, і на фронті, і в тилу, і ваша точка зору на всі ці питання. Ну, давайте розпочнемо з ваших оцінок стратегічної ситуації зараз на фронті, тому що, з одного боку, є оптимістичні історії з Харківського напрямку, з іншого боку, ми бачимо, що на Покровському напрямку не те, що ніякої стабілізації нема, а ворог продовжує перти і ще й має там дуже серйозну перевагу в силах. Ми бачимо жорсткі накати на часіку. Ну, тобто, сказати, що стабілізація на фронті, напевно, було б неправильно. Я правильно розумію? Прошу, якщо можна, от все, що ви можете розповісти. Дивіться, все, що я можу, ми щоденно проводимо ці стріми, як бачите, позаду, хто дивиться трансляцію. Позаду мене якраз стоїть телевізор з нашим лого, стрімом. Ми кожен день стрімимо, і ми кожен день маємо не менше 3 включень з різних напрямків, з різних бригад. У нас включаються як, наприклад, солдати в десантно-штурмових військах прямо з позиції своїх включаються, командири взводів своїх позицій включаються, так і спікери різних бригад. І все, що я можу сказати, це все буде полягати з того, що говорять вони. Я також маю свою і позицію, тому що я також говорю з багатьма військовими, вона принципово не відрізняється. Стосовно Харківського напрямку, там точно все стабілізовано. Якби не було стабілізовано, вони б не хотіли далі потім по Сумах щось там свої Ахмат-Сіловські якісь там ролики знімати. Тобто Харків стабілізований, в Харкові все нормально. Стосовно жорстоких накатів на часів Яр, там дуже довго це все відбувається. І стосовно Покровського напрямку, так, коли ми дивимося навіть на карту Deep State, якщо десь там якісь продвижки, що на Часовому Яру, що на Покровському напрямку, то це означає, що це, от ви сказали, що можливо це не стабілізовано. І якби воно було не стабілізовано, то ми б не дивилися на часік останніх після Бахмута, рік. Ми дивимося, як на часік це все накатується. Стосовно Покровського напрямку, так, там після Очеретяного відбулося трошки просування русаків, так їх будемо називати. Якби не було стабілізованості, якби не було якоїсь конкретної, розумієте, щоб відійти і переміститися на інші позиції, це іноді навіть важче, ніж наступати. Тобто, щоб контрольовано відійти і контрольовано відходити, потрібно ще більше потрібно ресурсів, більше навченості, більше оперативної усвідомленості, щоб перейти. Тобто, якби не було стабілізації, ми посипались би давно. І не на якихось там по десятки метрів, що ми бачимо на Діпстайті, а це відбувалося б набагато більше великими пластами і захопленнями великих територій. Тому те, що не стабілізовано, взагалі не можу говорити. У нас стабільний фронт. Там, де ми потроху відходимо, це все планомірно. Тобто, неможливо тримати те, що недоцільно, або коли вже там через переважаючі сили вже приходиться відійти, то краще відійти, чим не зробити так, щоб потім не було ким відходити. Ось така логіка. Тобто, планомірний відхід – це дуже складна військова операція, і коли вона відбувається, ми бачимо, що фронт не сипеться, так як було з русаками на Харківщині, вони посипалися, і наша харківська офензива так закінчилась звільненням великої кількості територій, так як вони не змогли це все зробити і відходити на Херсонщині, також оце вони, от там же було, не було як стабілізувати, вони там посипалися, це називається «посипався фронт». У нас такого не відбувається, і поки що це все стабільно. Зрозумів. Це, власне кажучи, теж цікаво. Я розумію, що ви зараз кажете, що ви не в Генштабі і так далі, але тут уже просто цікаво, як правда, як людина, яка 20 років в армії, яка цю всю історію знає дуже добре, і на війні ви не з 2022, а з 2014 року. І один з тих людей, які ще в 2014 році все це на своїх плечах виносили. Тому, я думаю, ви маєте повне право на свою точку зору. От з якого моменту. От небезвідомий вам Костянтин Машовець дуже цікаво пише про те, що все одно, як не крути, я думаю, ви ж теж читаєте його звіти, прекрасно розумієте, про що йде мова, де він говорить про що? Що, звичайно, відчувається, що все одно у росіян вже не настільки багато сил, як було раніше, але все одно у них є поповнення. І що вони зараз явно такі нарешті, от те, про що він говорить вже 2 місяці, обирають оці там умовно 1-2 чітких напрямки, де вони будуть прикладати максимум зусиль. Чи можна вже говорити про те, що з великою долею вірогідності все-таки ці 2 напрямки, це, скоріше за все, буде на Донбасі? Так, ці напрямки вони давно вже визначили, навіть не 2, в них 3. У них же ж Лиман-Куп'янський напрямок, у них от Бахмут, Часів'яр і зараз Запоріжжя. Але Запоріжжя щось трохи притихло, і вони вперлися все-таки от Покровський,
Назвемо його, ну вони просто дуже поряд. Покровський, Часов'ярівський і Лиманно-Куп'янський напрямок. І вони їх давно визначили. І навіть коли дивимось, багато людей не розуміє, що от там десь там зникла техніка, вони почали ходити пішком, тобто м'ясні штурми чи поодинокі групи, або тільки вночі, або тільки під час сіряку. Вони не те, що в них зникає техніка, в них техніка є, просто в них зникає техніка в конкретних підрозділів. І коли, наприклад, заходить якийсь батальйон чи полк, а в них велика дивізіонна структура, вони можуть і бригадами заходити. Тобто, коли йде виснаження якогось організму, одні до сих пір це роблять всі по книжці. Коли в них заходить організм, не менше полка, заходить полк, чи вони от так люблять десантно-штурмовими своїми цими парашутними полками, заходять полки, заходять бригади, коли вони стачуються, коли в них зникає вже особовий склад, і вже тим паче, коли ми вже порозбивали їхню техніку, організм виводиться на доукомплектування, потім заходить організм, який вже укомплектований, а, особовим складом, б, технікою. Через це ми можемо бачити, що дуже довго ми не бачили, наприклад, БТРів, потім заходить от на 47-й бригаді, вже декілька штурмів було відбиття саме з БТРами. Отже, видно, відбулася ротація, зайшли підрозділи на БТРах. Коли, наприклад, в них закінчуються танки, в одного підрозділу вони роблять шайтан-мангали вже з МТЛБ, і на МТЛБ йдуть на штурми. Коли вже МТЛБ закінчується, вони цей підрозділ виводиться, і заходить знову підрозділ з танками, з БМП, укомплектований, і вони от ці накати, тобто вони це роблять постійно. Тобто, коли ми можемо бачити на одних напрямках, що у них зникає техніка, чи стає менше напрямків, це просто відбувається ротація, заходять нові організми. А от на оці напрямки, якраз Покровсько-Часіковський, так можемо його назвати, і Лиманно-Куп'янський, там постійна ротація, там постійно вони штурмують, постійно, тому що це вже та більше, ніж півроку, це ще з цієї осені оці напрямки якраз вони найбільше ротують, найбільше вкладають туди зусиль, найбільше використання авіації там постійно, найбільше використання артилерії. Стосовно авіації, наприклад, 110-та бригада, буквально вчора ми також говорили в стрімі, вони вже збили, здається, 9-й літак Су-25 з 1 травня. Тобто там за 40 днів вони збили 9 літаків. Дуже багато авіації. 10-та бригада зараз стоїть якраз біля на Бахмутському напрямку. Ой, на Авдіївському напрямку. І там використовується саме багато штурмової авіації, яка низько літає і дуже близько підлітає до наших позицій. Тобто і ми збиваємо там навіть уже 9 літаків. І навіть після збиття там 5-6 літака їхнє командування все одно посилає далі. Тобто вони розуміють, що там вже є спеціальні підрозділи, там спеціальні системи протиповітряного захисту, що вже чекають, ждуть там вже засідки на ці літаки, а вони все одно відправляють туди літаки, все одно бомбити, тому що це пріоритетний напрямок Авдіївський, ну, Покровський називаємо. І вони будуть туди штурмувати все. Просто змінюються підрозділи, змінюється техніка, а все одно напрямок залишається той самий. Зрозумів. Повертаючись до харківського напрямку, хотілося б спитати вас, пане Сергію, там багато ж було розмов на тему того, що очевидно, да, що, от, як ви правильно сказали, воно там ситуація зараз стабілізована, мало того, там за останню інформацію на кількох ділянках навіть наші сили оборони контратакують і навіть цілком навіть успішно контратакують. Але питання от в чому. Ясна справа, що тими силами, які в них є, вони зараз не можуть продовжити наступ. Але чи є у них можливість докинути ще більше на харківські напрямки, таки спробувати там робити те, що вони планували, там прорватися, умовно кажучи, в район Великого Бурлука, щоб загрожувати нашому куп'янському угруповуванню, чи пробувати знову ж таки йти там на Липці для того, щоб вийти ближче до Харківської окружної. Ну там, чи заходити, умовно кажучи, пробувати Богодухівський район, щоб розрізати там Суми, Харків. Ну тобто, якісь активні дії з додаванням якихось додаткових резервів. Я вам так скажу, що вони вже додавали резерви, вони вже вводили свої резерви, в них все одно нічого не вийшло, вони сточилися об нашу оборону. От в харківський напрямок якраз показав, так, ми трошки відтягнули своїх резервів чи з Лиману-Куп'янського, чи з інших напрямків, ми резерви перекинули на Харків, щоб деблокувати і стабілізувати фронт. Так, у нас це все вийшло, а вони якраз сточились. Потім вони це вони почали 10 травня, да, десь під кінець травня вони вже заводили, була нова хвиля, вони також заходили, також отримали, також сточились. І зараз все стабілізовано, і немає ніякої вірогідності, що вони далі це... А хоча, ну, це ж росіяни, про яку вірогідність можна говорити? Вони можуть, сьогодні в них немає резервів, завтра тим паче. Багато разів говорили також того напрямку, що саме на
Харківський напрямок, всі підрозділи, які туди заходили, саме російські підрозділи, вони були якраз новомобілізованим особовим складом. Вони були не сильно підготовлені, вони були там не обстріляні. Багато було відео, ми також показували на наших стрімах, де саме російський, ну, орковський наступальний особовий склад, який просто йшов по полях, наші, не пам'ятаю хто, чи прикордонники, чи хто, просто з кулеметів їх розстрілювали, але вони були не обстріляні. Тобто вони новомобілізовані, не сильно обучені, так, десь якийсь полігон вони приходили, якісь злагодження в них було, але вони туди якраз скидали резерви, тобто не якусь повітряно-десантну дивізію, яку вони тут по Донбасах, вони їх перекидають, то з Запоріжжя на, з Донецька на Запоріжжя, так вони їх перекидають. Чогось вони цих не кинули на харківський напрямок, тому не сильно він для них і пріоритетний. Це просто чисто моя логічна думка, якщо дивитися на те, які війська вони використовували саме там, на цьому харківському напрямку. І я думаю, що, ну, може просто знову якихось там декілька батальйонів мобілізованих цих чмобіків туди загнати, щоб знову щось там зробити. Ну, при цьому знищити бомбами решту частину Вовчанська, підійти трошки до Липців, але знову ж утилізувати свій особовий склад, та і все. Ну і щоб підсумувати цю тему Суми, про які так багато теж було інформації, ну і ніби ж от логічно. Ну, та їх там і немає, і то таке село, там хто просто хто слід. Знаєте, мені кожного разу хочеться спитати, ви карту дивилися, коли ви цю Ружівку? Ну, тобто, вона і так за, по суті, це продовження Тьоткіна, і воно і так було, по суті, на іншій стороні. Ну, коротше, ладно, хто хоче мати голову, то відкриє, і взагалі, кому ми віримо, Кадирову, ну, це смішно. Але я не про це, в цілому. Тобто, ми можемо сказати, що на даному етапі у них сил навіть на те, щоб пробувати в меншому масштабі повторити те, що було на Харківщині, у них нема щодо Сумщини. Чи все ж таки є така можливість? Та, звісно, немає. Вони, якби вони могли, дивіться, вони просто, ну це знову ж таки моя думка, харківський і сумський напрямок, вони просто роблять це або медійний, або передпереговорний, або просто для своїх ватанів показати, що от ми зараз і до Харкова дійдемо, за Белгород, то це все ми будемо показувати. Тобто вони просто розширюють географію своїх повідомлень. От вони зайшли в одне село, де було там 300 чоловік населення ще 10 років тому, яке продовження російського села, як ви сказали, Тьоткіно. Вони просто розширюють свою географію, щоб своїм ватанам говорити, що от ми не то, що ми там 2 роки буксуємо, і ми біля Горлівки ні на метр не пройшли з 14-го року, то вони показують, що от ми от під Харковом, це все за Белгород. Тому що треба ж показувати своїм ватанам, що, ну, не просто Белгород страдає, не просто НПЗ їхні страдає, не просто бензин в них подорожчав, не просто в них там ще якісь елементи там соціальних цих допомоги, щось там в них там урізають. Вони, їм треба щось показати. І думаю, це вони роблять це для картинки, через то не використовують великі сили, не використовують високо підготовлені великі сили, великі свої підрозділи, а отакими невеликими силами, просто щоб розширити географію. Тут ми от на Харкові показали, що за Белгород, на Сумах ми там ще щось от село взяли. Там просто розширяють географію, щоб були якісь нові населені, нові областя чи регіони, просто звучали в їхньому інформаційному просторі. Ну і в цілому, якщо так уже підводити риску під цією частиною нашої розмови, то от з приводу всієї цієї історії. По великому рахунку, ці тварі вже в наступі перебувають у нас з початку жовтня, з моменту, коли вони почали Авдіївську операцію. Ну, це вже рахуємо скільки, це вже 9-й місяць. Ну, будь-яка армія так довго наступати не може. Відповідно, явно, що десь середині квітня, коли вони мали б зробити оперативну паузу, це не я такий розумний, це головком Сирський про це говорив, що вони і Харківську операцію мали насправді розпочинати аж ніяк не 10 травня, десь під кінець травня насправді. Коротше, вони тоді вирішили не зупинятися, умовно, там от в квітні. Коли, з вашої точки зору, вони почнуть реально виснажуватися і не зможуть продовжувати свої наступальні дії, враховуючи їх потенціал і те, що вони самі ниють, що у них вже все одно, скільки б не було там аліменчиків за мільйон рублей, але їх вже не вистачає на ту кількість, яка їм потрібна для такої війни. Скільки ще їх вистачить, з вашої точки зору? Я думаю, їх ще надовго вистачить. Ну, ви розумієте, от я з 14 по 17-го існував на Донбасі в різних його частинах. От зараз ми вже півроку тут також в різних населених пунктах Донбасу ведемо свої стріми і репортажі військового телебачення. Я постійно спостерігаю, і тут і з деякими відео також я бачив, які ніде не були в інтернеті, саме з їхніми полоненими. Багато хто з людей Донбасу, якщо так можна назвати, вони також такі трошечки говорив, ну,
колись вистачало мене терпіння говорити з ними, і я з ними просто говорив і дивився, яка в них логіка, логіка життя, логіка існування, чому вони не працюють, чому легше десь щось вкрасти. Тобто, а от там на Росії такий же ж менталітет, що і вони просто роблять це постійно через якусь медійну, через сарафанне радіо, тому що вони іноді вибирають навіть з батальйона одного свого живого русака, який він там десь повоював, його просто демобілізують, вертають додому, щоб він просто розказував остальним: от я півроку повоював, заробив грошей, да, я без ноги, да, я без руки, чи да, я там повністю цілий, але я заробив. І там нічого сложного, при тому, що ти вбиваєш українців. Тобто вони це, ну, їх дуже легко саме мобілізувати, при цьому, що в них постійно вони живуть в нищеті. А те, що я навіть спостерігаю, що Краснодарський край і не помню хто другий, лідирують саме по доплатам, там просто по мільйону з чимось уже вони доплачують за добровільне підключення до сил СВО, хто йде там на них, типу по контракту. Вони добровільно, вони вже великими грошима їх заманюють, і вони мають великий мобілізаційний ресурс, щоб якраз, щоб ми їх тут перемелювали, і грошей в них вистачить, і людей в них вистачить, тут вони точно не закінчаться. Друге діло, якщо говорити за техніку, от за техніку, я навіть коли тут півроку, от буквально 6 червня було рівно півроку, як ми тут щоденний стрім ми ведемо, я завжди, навіть коли ми показували зведення з Генерального штабу про знищення особового складу і техніки, я казав, особовий склад, то нам цифри не треба. Головне – техніка. Техніка, техніка і техніка. Не буде техніки, особовий склад ніколи в житті просто не візьме Авдіївку. Без артилерії, без авіації, без танків. Просто особовим складом ви не візьмете ніколи ніякий великий населений пункт. Ну це такий канон. Ну неможливо взяти без техніки якісь великі території, щось захопити, щось контролювати, оскільки вистачить надовго русаків, коли вони закінчаться. Я говорив, що про їхній особовий склад не сильно треба дивитися на особовий склад, тому що їх там за такою лінією бідності багато, заробити грошей хочеться багатьом, зеки також постійно поповнюються, тобто з людьми ні. А коли говорив про спеціалістів, що деякі посадки, деякі позиції, деякі там перехрестя посадок чи там перехрестя доріг, як стратегічні якісь позиції, можуть тижнями змінювати власників. Тобто сьогодні чи два дні ми контролюємо цю зеленку посадку чи ці точки, про які я говорив, або ж русаки, а потім знову помінятися, а потім знову. Тобто позиційно, але це все за допомогою, в смислі, людей. Якщо б було там велика перевага і вони могли пройти далі, чи ми могли пройти далі, ми б так позиційно не воювали за ці зеленки, перехрестя доріг і так далі. І стосовно техніки, от коли ми переб'ємо велику кількість, якусь критичну кількість техніки, і вони при цьому не зможуть, скотиняки вночі так тягають ці свої зламки, навіть спалені, підбиті, постійно з дронщиками, скільки не говорю, постійно вночі робота ведеться, тому що вдень вони там їхали з технікою, на штурм їхало 7 машин, ми їх 7 машин спалили. За ніч одну-дві можуть встигнути вкрасти. Тобто приїжджають з бремками, приїжджають з сягачами, і тоді крадуть цю свою техніку, звісно, відновлюють і потім ставлять назад в стрій. Я навіть знаю, що недавно говорив також з рідною 72-кою, є, до речі, тобто повністю спалений танк, який був повністю відновлений, і він зараз повністю функціональний, воює все, як має бути. Тобто спалена техніка – це вже не вирок, що вона не може потім більше воювати. Тобто, коли ми також бачимо багато видів спаленої російської техніки, не треба її також всю виключати, тому що вона також може бути вночі там, чи під час наступного штурму йде колона, яка наступає, а за нею одразу йдуть бремки і витягують ті зламки, які залишилися з попереднього штурму. Тобто техніку вони вже раніше вони не забирали, згоріла та й згоріла. Зараз вони давно вже декілька місяців як постійно намагаються, тобто, витягувати свою техніку. В них техніка також закінчується. Так, у них є, по різним даним, до 3000, було, на третьому році, до 3000 видів танків, різних модифікацій, різних випусків. При цьому на фронті спостерігаємо також
появу і нових БТРів, вже бачили нових БМП-3, бачили нові танки Т-80 БВМ взагалі постійно. Вони, напевно, наймасовіший новий танк, який є, ну, звісно, окрім Т-90 «Прорив», який вони робили трошечки раніше, а тут прямо 23-го року випуски танки Т-80 БВМ також у них є. Тобто якось їхня економіка стабілізувалась, якось вони зробили цей свій ривок, встали на одне коліно. Тобто техніка в них робиться, але це все одно не вистачає для того, щоб постійно підтримувати такий темп. Так, колись, ну як колись. Деякі люди говорять, хоча навіщо мені спрацати деяких людей. Не хочу робити ніякі там до кінця року чи там через півроку, але ну, надовго, на роки їх точно не вистачить. Тобто, якщо буде такий же ж темп, який спостерігається зараз, на роки їх не вистачить. А чи можна сказати, в принципі, що те, що вони роблять останні от кілька місяців, це тупо ва-банк? Ну, тому що, ну, я просто бачу, що, ну, це не мої слова, це ж і Генштаб, і підтверджують і західні осінтери, що по великому рахунку у них зараз, от зараз, там, квітень, травень, особливо, у них втрати більші, ніж були на самому початку вторгнення, в лютому-березні, коли вони просто колонами, як дібіли, катались по дорогах. Тобто це ва-банк, вони розуміють, що у них насправді все одно вікно можливостей закривається, бо все-таки зброя нам пішла, як там не крути, але пішла, і мобілізація зі скрипом, але якось там рухається, і відповідно все, що от вони зараз захоплять, а далі що, вони думають, що фронт стабілізується, і ми підемо на переговори, чи що? Мені просто цікаво, з вашої точки зору, в чому стратегія от того, що зараз відбувається? Я думаю, що вони, оце вікно можливостей, все-таки не те, що нам дали техніку, нам техніку давали, нам снаряди в основному більше дали, нам дали снарядів, але ва-банк, розумієте, щоб іти в ва-банк, це вже ти знаєш, що ти переможеш, а перемовини – це не перемога, тобто це не ва-банк, це просто вони максимально беруть великі темпи, поки дозволяє погода, поки дозволяє вони, наскільки з полоненими там також деяку інфу передавали, вони не планують, що ми от там до переговорів там і все, останавливаємося. Вони на роки вже думають, вони вже думають, як будуть далі, як в них зараз маховик економіки якраз розвивається за допомогою військової економіки. Тобто, але ж він, якщо буде перемовини і все стопнеться, то маховик буде зупинятися, ну їм також не вигідно зупиняти цю всю економіку, це все, що відбувається на побудову всіх танків, там багато заводів перейшло вже саме на військове виробництво, на військові рейки, вони це перебудували. Ва-банком не можу назвати, просто використовують, от зараз не було дощів, от сьогодні в нас заляло, до речі, в Києві також бачив відео, позаливало в полях, також важка ситуація. От зараз буде, от поки дощі, от побачите, не буде ніякого ва-банка. Вони просто залежать так само від погоди, як і ми. Поки є тепла погода, жарка, просохли дороги, можна пересуватися, штурмувати. Вони це будуть робити. От осінню знову ж буде спад, і на зиму буде знову ж спад. Це не треба бути ніякою вангою, це все зрозуміло, тому що багато чого залежить від погоди, від погодних умов. І йти в ва-банк перед чимось, ну, якби вони хотіли, до речі, можливо, щоб зайти в Харківщину і Сумщину, щоб якщо вони захочуть, чи ми будемо готові на якісь переговори, не знаю, чи ми будемо готові, щоб, типу, використовувати якусь іншу географію, типу Харківська область і Сумська область, щоб вони просто внесуть, що от ми вийдемо з Харківської і Сумської, от уже ми вам, типу, дві області даруємо. Ну, як даруємо? Тобто, віддаємо. Хоча там Сумської, як розумієте, нічого там не було з того півсела із Харківської. Тобто, просто, я думаю, це їхня планомірна робота по використанню всіх оцих планів, які були і чекались, розроблялися за зиму, за весну. А зараз на літо факт якраз активних бойових дій просто співпадає з погодними умовами. Не зрозумів. Добре, тоді цікава ваша точка зору по деяких так конкретних компонентах нашої війни. Ну, давайте, напевно, звичайно, найболючіша історія – українська енергетика, стратегічна авіація. З одного боку, на жаль, треба визнати, що в умовах, ну, напевно, це вже ні для кого не секрет, особливо десь в березні, квітні засобів ППО, ці тварі нам нормально розбахали енергетику ще гірше, ніж в 22-му році. Ну, це вже не мої слова, про це вже всі сказали, не вище керівництво і так далі.
З іншого боку, у нас теж є величезні успіхи. 157 на Ахтубінський, чого варте, і постійні удари по Криму, і постійні атаки по аеродромах і так далі. Ну от якщо брати авіаційну компоненту, що зараз відбувається, чи є хоч якісь, не знаю, намітки того, як ми будемо боротися з кабами, чи у нас свої каби з'являться і так далі, тому подібне. Коротше, авіаційний компонент, все, що ви вважаєте, людям треба розуміти. Авіаційний компонент. Цікаве питання, тому що в нас відбулось, я навіть не розраховував, тому що до того, як нам Швеція мала передати Сааби 340 з їхнім комплексом АСЦ-890, я думав, що нам, навіть якщо дадуть старі F-16, не з такими РЛС, не з такими спроможностями по виявленню повітряних цілей, я думав, що F-16 будуть використовуватись саме як засоби ППО. Тобто вони будуть літати в небі з ракетами малої і середньої дальності, працювати по ракетах, щоб їх збивати, тобто бути елементом ППО. Але коли шведи нам дали, і вже один точно передали, саме цей літак дальнього загоризонтного радіолокаційного виявлення, оце я розумію, що тут уже партнери бачать, що це якраз... Оцей літак сигналізує про те, що ми будемо йти вперед. Це наступальний якраз елемент. Він бачить дуже далеко, і для того, щоб наступати, треба бачити дуже далеко. Так само, як російський літак Су-35, в нього найкраща, поки, ну, звісно, Су-57, який ви сказали, вражений, він вражений іміджеве, це іміджева втрата. Це для бойових дій взагалі нічого не носить. Він ніколи не використовувався в бойових діях, це взагалі ще до сих пір рахуються прототипи, які були з Т-50-го літака. Але сам факт, що ми, коли отримали оцих два літака, ну, вже один, потім другий отримаємо, Сааби 340, такі зверху з РЛС-очкою, така на довжину всього літака, ми якраз будемо бачити на 400 кілометрів, і це літак зможе бачити далеко, зможе бачити чітко, давати цілевказівки для наших F-16, для наших сушок, і для сушок, в принципі, не треба, для F-16, тому що ми тоді зможемо весь арсенал, який ми запускаємо зараз, це і Харми, це і 160-ті Молди, Шторм Шедоу, Скальпи, Хаміра, тобто багато, GLSDB це з землі, просто ГБУ-39 це SDB, крилата бомба невеликого радіусу. Ми за допомогою F-16 це можемо використовувати без костилів, тобто без перехідників, без якихось посередніх якихось механізмів, які допомагають це все зробити. F-16 зможуть це все зробити. Тобто з літаками ДРЛВ, які дала Швеція, з датськими і з нідерландськими F-16, ми зможемо якраз нормально почистити російське ППО і наступати на якихось напрямках. Звісно, без зачистки ППО, зачистки повітря не може бути ніякої наступальної операції. Через це вони так русаки роблять, так вони стараються вибивати наше ППО, щоб десь продвинутись. Так само будемо робити і ми, але вже з F-16 із цими літаками ДРЛВ. От якраз відповідь на ваше питання, літакова повітряна компонента у нас найближчі часи, я думаю, це кінець літа, осінь, буде на дуже гарному рівні. Ну, дайте Бог. Тепер от питання щодо моря, звичайно. Ми бачимо останні кілька днів російський флот після великої перерви виповз в море. Правда, він швиденько поперся в Азовське море. Я давно такого, чесно, я навіть не пам'ятаю, чи таке було. І там в основному ці лоханки зараз там повтаються. Ну, але, да, там сукупний там, зал калібрів, тири-пири і так далі. Ясно, що вони бояться наших брандерів цих морських, бо до Азовського моря, на жаль, ми ж не маємо фізичного доступу, а до Чорного маємо. Ну, і через Керченську протоку це, звичайно, досить складне завдання пройти. Тому, що у нас відбувається з морем? Чи є шанс на те, що росіяни спробують все-таки якісь удари наносити, наприклад, з Азовського моря? Чи спробують вони знайти якусь іншу атакувальну тактику? Чи ми їх вже остаточно загнали туди в Новоросійське далі? Ну, їхніх лоханок, як я вже називаю їх, флотилія, це ми дійсно їх позаганяли. Стосовно залпа калібрів, ну, їх там, до речі, дуже мало залишилось. Якщо з підводними кораблями, то там їх трошки більше. А
Скільки кораблів точно зараз не готовий доповісти, але їх набагато менше. Вони запускають калібри із Каспійського моря, і їхня дальність 1500 кілометрів спокійно. Тобто, ну, на те, що перегнали калібри в Азовське море, на це не треба дивитись, тому що і так багато калібрів є в Каспійського, ролі від цього ніяк не зіграє. Те, що вони втікли в Азовське море, це факт того, що це вже третє місце перебазування, тобто вони з Севастополя, з Керчі втекли в Новоросійськ, втекли туди, потім втекли вже до Азовського моря. Тобто вони бояться і розуміють, що ми винищуємо їхній Чорноморський флот. Нарешті це до них дійшло, коли вже генерали там порахували з адміралами, що да, Чорноморського флоту вже флотилія, і скоро може її взагалі не бути. Давайте сховаємо хоч щось. Це я рахую просто втеча, щоб зберегти хоч щось. Хоча, як ми знаємо, буквально недавно Генеральний штаб відзвітував, що одна з елементів нафтопереробної індустрії російської в Краснодарському краю була влучена саме ракетою «Нептун». Тобто, а переїхати в Азовське море – це ще на багато-багато сотень кілометрів ближче. Ну, дай Бог, хай ховаються в Азовському морі. В нас ще є «Нептун». Він якраз протикорабельна ракета, яка знайде ці кораблі. Ну, нам ще легше. Вони сховалися від дронів надводних, але стали ближчими для наших ракет, які прилетять з повітря. От хотів спитати черговий раз, я не фахова людина, не можу зрозуміти. Тобто ІГУР про це говорило, про те, що ну, калібрів вони накопичили там під 300 штук. Вони дуже мало їх використовують вже з осені місяця. Я не можу зрозуміти, в чому питання. От ви правильно сказали, по-перше, вони можуть навіть з Каспійського моря стріляти. По-друге, ну, я розумію, може вони там з рейду не хочуть стріляти, щоб там, якщо ракета не, я так розумію, це історія про безпеку, що якщо ракета не взлетить, щоб там не розбахала весь флот. Це я розумію. Але ну, чому вони їх так мало використовують? Ну, я не можу зрозуміти. От, наприклад, сьогодні, коли був черговий там удар, він був не дуже там масовий, але тим не менше. Ну, хто їм заважав там до 5 там Х-101, які були запущені, запустити там з десяточок калібрів? От чому вони їх так мало використовують? Вони їх бережуть чи що? По-перше, бережуть. По-друге, логістика. Розумієте, щоб заправити літак, тушку, наприклад, в Алєні чи там в Енгельсі, це просто приїхав бензовоз, просто заправив цей літак, просто їм привезли ракети, які запрограмовані, до речі, щоб ви розуміли, ці ракети до сих пір вони програмують 2-3 дні, тобто задача про сьогоднішній ракетний удар була віддана не менше там 3-4 днів, потім день, поки дійшла команда до саме центру, який цим займається, і потім вони 2 дні їх програмують, тому що там повністю треба програмувати весь маршрут, де вона прям повертає, розвертається, щоб її не заспуфили з GPS саме модуль. Вона має бути запрограмована на весь маршрут, тобто 2 дні її програмують. І коли сьогодні, а калібр програмується буквально на кораблі, тобто на кораблі сам капітан корабля віддає команду своїм відповідним офіцерам флоту, які програмують уже ракету. Тобто калібр можна набагато швидше запрограмувати, ніж Х-111, Х-555 чи Х-55. Їх не використовують, тому що логістика, їх ще треба привезти. Тобто це знайти, де точка доступу до корабля, де стоїть корабль. Ну от Новоросійськ. От чому вони з Новоросійського, боже ж, було в кілька разів, коли вони стріляли, але, ну, вибачте моє тупе питання, хто їм завадить реально стати в бухті, розсередитись, якщо вони бояться, ну і отак, як вони раніше, пам'ятаєте, по 20-30 калібрів запускали за залп. Чому вони цього не роблять, я не розумію. Я думаю, просто їх, якщо ви кажете, їх 300, є така інформація, тобто в них є запас. Можна було подумати, що мало запасів, але 200 з чимось цікава, там, я пам'ятаю, Гур казав. Цікава думка. Треба, я думаю, треба самому спочатку розібратися. Я не задумувався ще про це. Я просто думав сьогодні про те, що взлетіло 4 тушки, запустивши 4 ракети. Мені здається, що, по-перше, це нераціонально запускати Ту-95 МС здоровенного ведмедя, якого, до речі, в нього найгучніші в світі двигуни, і ці двигуни навіть на висоті 10 кілометрів чують гідроакустики, якщо будуть прямо під ним на підводній лодці. Тобто це здоровенний гучний літак, який може нести 8 на підвісах і ще 6 всередині, 14 ракет, і запустити одну. Я думаю, там було 2 або 3 ракети на кожному, а може і 4 на кожному тушці. Просто вони
не зійшли. Тобто, ну таке буває, що ракета спускається з літака, а двигун не запускається, вона просто падає і бомбить Белгород, чи там бомбить Оленю, де вони там... Саратовську область, я так розумію. Саратовську область, да, там де в них... Ліси. Межа пусків, так. Да. Угу. В них, до речі, чому раніше дуже багато запускали з Каспійського моря? Щоб якраз, коли ракета зійшла, але не запустився двигун, щоб вона впала в море, а не десь на людей, десь там в селах. Ну, от я просто цей момент, бо що, якби, судячи з того, що зараз відбувається з масовим обстрілом, вони зараз якби стріляють по принципу, скільки вирубили, стільки запустили, але при цьому ще й накопичують, якщо я правильно розумію. Чи ні? Дивіться, ні, я тут про калібри, поки ви говорили питання, я його трохи прослухав, тому що я все-таки подумав про калібри. Угу. Дивіться, можливо, вони їх не так часто запускають, тому що з ними щось не так. Якщо от бачите сьогодні, можливо, це були старі ракети 101 чи Х-55, можливо, це були старі ракети, і вони сьогодні був запуск, наприклад, 16 ракет, тільки 4 долетіло до України. Тобто це 25% виходить. Ну, у нас немає такої інформації, повітряні сили сказали тільки 4 ракети, ви ж розумієте, так? Дійшло, а скільки було запущено, ми не знаю. Ну, тут... Що немає у вас таких даних. Але я вам кажу, що нераціонально одну ракету з одного літака запускати. Це просто нераціонально. Там точно їх було більше. Просто не маємо інформації, скільки більше. Стосовно калібрів, я думаю, що в них щось не те або з навігацією, або з точністю, або з чимось. Тобто вони в них є, але вони не показують такої ефективності. Ефективність показує кінжал. Якщо він це десь не в сторону... районів запущений не стоїть Петріот, бо Петріот кінжал збиває. Наприклад, ракета Х-22, знову ж таки, без Петріота, вона може прилетіти. Це стара громіздка ракета, яка може заправлятися відрами на аеродромі саме солдатами з жидким паливом. Це єдина ракета, яка на рідинному такому паливі, до речі, дуже токсичному, запускається. Вона також надзвукова, її також може збити тільки Петріот. Її запускали раніше часто. Зараз вже другий чи третій обстріл Х-22 немає. Ну, тут 22 ж збили з на Чорним морем, з нею, наскільки я пам'ятаю. Ну, так, це тут 22 М3 то було, якраз хто ніс оці Х-22, да. Так. Можливо, ці калібри, саме що з ними щось не так. Або в них не те щось з навігацією, і їх дуже легко збивають, бо вони щось там пролітають не так, і вони зрозуміли, що просто недоцільно запускати ці калібри, все одно в них дуже швидко все збивають. Угу. І Х-101 з Х-55 ми також швидко збиваємо, вони не можуть переносити нашу ППО, щоб ми їх не збивали. Ну, можуть, пане Сергію, можуть. Згадайте березень місяць. І Трипільську ТЕЦ, і Дніпро ГЕС, коли треба було не по 10 штук. А там уже були ракети Х-69, і там це вже не проста ракета. Ну, да. Це дуже швидка ракета, дуже точна, дуже низько летить, її важко засікти. Це інша, зовсім інша ракета. Ну, да. А 101, 155, вони повільні, вони далеко летять, при цьому вони повільні. Через це ви бачите, що вони почали робити їм зменшувати дальність, просто збільшувати бойову частину. Так. Тобто вони почали їх міняти, але це інші ракети. А от Трипільську ТЕЦ якраз були Х-69, ну, да. Яка це з фактора задача нібиручка. І останнє питання, це, звичайно, ППО, тому що, опять же, ми всі прекрасно розуміємо, як ми залежні від наших західних союзників. Що у нас з ППО, із того, що можна публічно говорити, ракети, установки, франкензами, як працює, патріоти, ну, в общем, все, що можна говорити, прошу. Того, що я знаю, то, що можна говорити, що в нас з того, що стоїть на землі, з того, що у нас існує і вже розставлено, з цим все прекрасно. Тобто прекрасні радари, оці термінал ТРМЛ-4D, прекрасні радари, прекрасні у нас, що, до речі, сам ПТІ давненько не чув, але патріоти і НАСАМС, і АРІСТІ давно у нас всі стоять і роблять якраз свою роботу тут прекрасно. До речі, ще то, що я знаю, що якраз дуже гарно гепарди працюють проти шахедів, їх також розставили гарно і вони дуже гарно працюють. До речі, чув недавно про Скайнекс. Також працював і також справився на відмінно. Тобто з того, що нам поставили, все працює, все нормально. Просто його треба більше, як завжди.
Я просто, ну, опять же, розумієте, от вчора, здається, да, хто там Шольц сказав, чи хто, що там передають нам 100 ракет для Петріот. Ні, ну це круто. Не уточнив, яких. Дивлячись, які ракети. От, власне, які ракети. Я про що веду? Якщо пак третій, то тоді треба хлопати. Звісно. Ну, також. Ні, нам все треба. Я ж кударяному коню в зобу дивитися не будемо. Просто я до чого веду, що насправді ж в чому проблема, що з такої інтенсивності війни ніхто не готувався. Я так розумію, що просто велика проблема з їх виробництвом цих зенітних ракет, не тільки до Петріот і до Самті. Ну, Самті, то понятно, до Насамсів, до там Айрісте, тобто до найпопулярніших оцих от західних зірців. Чи вистачить нам цих ракет, умовно кажучи, до наступних, до осені і так далі, розумієте? Чи опять тварі почекають, поки у нас це закінчиться і влаштують нам березень цього року? Я вам скажу, хтось, не пам'ятаю, хто рахував, але у нас більше ракет, ніж вони виготовляють своїх. Угу. У нас більше засобів збиття їхніх ракет, ніж вони виготовляють. Це дуже оптимістична інформація. Це дуже добре, якщо так. В них з Х-69, які вони, до речі, задача оця, вона не має великої відстані, зате дуже непомітна, дуже швидка. І якраз проблема... Вони їх дуже, прям дуже мало, там, здається, в одиниці в місяць вони можуть їх зробити. Дуже складне це виробництво, тому що все, що новостворене, все, що нове, вони ще й коли їх розробляли, це ще була стара елементна база, зараз до половини них санкції, до половини треба якось через там Іран, через решту країн виляти, закупляти. Дуже тяжко їм це робити. І через це нам надають більше, ніж вони виробляють. Тобто ми можемо знищити більше, ніж вони виробляють. Отак. Ну, це дуже добре, дай Бог. І хотілося б, звісно, щоб і під фронт воно знову працювало, як отой блуждаючий Петріот, який, на жаль, був частиною, ну, там, дві пускових, на жаль, це вже не секрет, давно був вражений тоді. Це, здається, пускові, коли... я вам скажу, це... Єрунда. Ну, не єрунда. Ну, головне, що не, понятно, не КШМК і не радар, але все одно. Ну, ми пам'ятаємо, наскільки ефективно працював цей блуждаючий Петріот насправді. От дай Бог, що він знову з'явився. Я би сказав, я вам спойлерну, там не тільки Петріот блуждав. Само собою. В общем, щоб це блуждання поскоріше відновилося, тому що треба цих тварей відігнати від лінії фронту, як це було умовно там на початку 23-го року. Зараз почне літати оцей САП і буде діло. Ну, дай Бог. Щиро дякую вам за дуже цікаву розмову, дякую за ваші оцінки, дякую вам за вашу роботу. Хай армія ТБ буде найпопулярнішим ютуб-каналом, я тільки за. Там золоті кнопки, платінові кнопки, все, що скажете. Сергій Місюра, воїн Збройних сил України і один з провідних ведучих армії ТБ. Дякую, що дивилися, побачимось, почуємось.